сама важлива причина шикарного весілля, яку я зрозумів по своєму досвіду і яку ніхто ніколи не озвучував голос. Додивіться це відео до кінця і отримайте від мене сюрприз. Привіт, мене звати Андрій Мельник, я ведучий урочистих подій. І зараз ми поговоримо про причину реально класного, шикарного весілля. За досвідом я зрозумів, що весілля взагалі після свого завершення я ділю на два типи. Весілля і шикарне весілля. Немає поганого весілля, немає ніякого, немає середнього. Є два типи. Весілля – просте, класне, чудове весілля і шикарне весілля. І мені реально стало цікаво, в чому різниця між цими двома весіллями? В чому різниця між тим, де гості кайфують, насолоджуються на 100% і де просто відпочивають? Більше одного року я відслідковував усі весілля, які проводив, на яких я був. Чому саме так відбувається? Чому ось така різниця між ними? Насправді, на 90% атмосфера на весіллі впливає та контролює і несе відповідальність саме ведучий. Він веде людей за собою. Коли ви приходите на концерт дзідзьо, ось 90% цієї енергії, атмосфери буде саме йти від співака, від того, як він буде викладатися на сцені. Ведучий також впливає на настрій гостей. Якщо гості приходять на весілля трішки засмучені, десь літають в своїх проблемах, професійний ведучий зробить свою роботу. Він знайде підхід до гостей, він зможе витягнути атмосферу на позитивний рівень. Але є один фактор, на який я до сьогоднішнього дня до кінця не можу зрозуміти, як повпливати. Увага! Це фактор відносини між сім'єю нареченого і сім'єю нареченої. Згадайте Ромео і Джульєту. У них було просто неперевершене кохання, все було класно, але в батьків був конфлікт, була конфліктна ситуація. І навіть після того, як вони повінчалися, все рівно це все закінчилось трагедією. Якщо між батьками молодят є якась суперечка, є якась ситуація, є якийсь конфлікт, є якісь речі, які вони з собою не договорили до кінця, це одразу відчувається, це елементарно видно по їхньому обличчі, що там щось не так. Якщо навіть я, постороння людина, яка бачить їх перший раз в житті, відчуває ось цей негатив між ними, то гості на 100% також бачать ось цей негатив, ось цей конфлікт. Якщо гості бачать ось цю негативну ситуацію між ними, вони відчувають себе напруженими. Якщо гості сидять напружені, вони не можуть розслабитись і просто кайфувати від весілля. Саме тому відносини між батьками молодого і молодої відіграють дуже важливу роль. Що з цим робити? Різними способами, різними шляхами зробити так, щоб цей конфлікт, цей негатив, він просто відійшов. Вирішити ситуацію між двома сім'ями до весілля. Тому що на весіллі буде вже пізно. А після весілля ось цей негатив, повірте, по досвіду скаже вам, що він просто потім повилазить вам таким боком, що ви вже більше нічого не захочете. Щоб класно все пройшло, сані потрібно готувати з літа. Я рекомендую вирішити усі недомовленості, усі ситуації перед весіллям між двома сім'ями. А далі можете довіритись професійному ведучому і просто розслабитись і кайфувати від весілля. А також я вам обіцяв сюрприз. Якщо ви додивились до цього моменту, ви зараз можете отримати від мене безкоштовну консультацію. Номер телефону знаходиться під описом цього відео. Можете писати на Viber, на Telegram, кодове слово «весілля». І ви отримуєте від мене безкоштовну консультацію. В обговореннях пишіть, які конфліктні ситуації відбувались на весіллі, де ви були, як це виглядало, що це було. І також пишіть теми для обговорення, які вам цікаві. Ставимо лайки, підписуємось на канал, нажимаємо дзвіночок і чекаємо з нетерпінням нове відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!